Рік тому я придбав котел Zuber. На той час я зовсім не розбирався в котлах і тому дуже довго вибирав. Ну, мені сподобалося, що тут сталь товста, 0,5 мм, гарантія 5 років. Зателефонував я на гарячу лінію, і там менеджер Яна докладно дала мені всю інформацію по котлам, які є, як працюють, скільки коштують і так далі. У мене будинок приблизно 100 квадратів, але дуже старі батареї чугунні і товста труба двохдюймова по всій хаті йде, тому я взяв запасом на 16 кВт. Також придбав ще автоматику, ось таку. З неї набагато все проще виходить. На даний час я повністю задоволений, топлю на дровах, але хочу ще спробувати на вугіллі. Коли виникають у мене якісь запитання, то я телефоную на гарячу лінію, там докладно мені розповідаються і пояснюють. На даний час нарікань в мене нема, котлом я задоволений.